Привіт, звуть мене Марина Безугла, і сьогодні ми говоримо про компанію LiveGood, а саме про статуси. Наразі черга статуса платина, і що нам потрібно зробити для того, щоб здобути нарешті цей статус? От ви вже в статусі золото, що, які потрібно робити подальші дії для того, щоб здобути платину? Перше правило і єдине для всіх трьох варіантів розвитку подій. Ваша команда налічує 500 і більше партнерів, активних учасників команди. Все, це обов'язкове правило, 500 активних партнерів у команді. І поїхали. Три варіанти розвитку подій. Перший варіант. Ви активно будуєте першу лінію, запрошуєте і запросили 100 особисто зареєстрованих партнерів першої лінії. 100 особистих партнерів. Все. Якщо у вас є 100 особистих партнерів, ваша команда налічує 500, вітаю, ви платина. Ви нарешті здобули цей крутий лідерський статус. Варіант номер 2. Ви в статусі золото, і у вас є 3 гілки, які також повторили вас і стали золотом. Ось тут золото, тут золото, тут золото. Ваша команда налічує 500 плюс активних партнерів, вітаю. Ви платина. Все, варіант номер 2 зрозуміло. Варіант номер 3. Ну, немає у вас поки що таких лідерів, які так само стрімко розвиваються, як і ви. І ще не побудували таких великих команд, і ще в них немає статуса золота. Що ж тоді робити? Ось уявляємо, ви. І ви активно будували свою першу лінію. Ось ви постійно будували, постійно запрошували людей в першу лінію. І, наприклад, вони ще не всі стали. Ось тільки ось цей у вас, наприклад, став лідером і став статус золото, і в нього вже команда, там, уявимо, 400 чоловік. А ось тут у нас в команді, там, тут, наприклад, 100 чоловік, тут 50, тут, наприклад, там 200. І ось цей, наприклад, також став золотом, а ще у вас третього золота немає. Тут, наприклад, також 50, і тут 50. Хай буде 150. Хай буде 150. Ось так уже написала. Тут 150. Що ж тоді робити і як буде відбуватися те, щоб ви стали платиною? З кожної гілки буде братися виключно 150 і не більше. Якщо менше, то, звичайно, зараховується в повному обсязі. Ось тут 150, тут 150, і тут так само. І тут так само 150. Що в нас відбувається? Дивіться, тут в команді в нас 50, вони зарахуються в повній мірі. Тут в команді 100, але ще лідер не став золотом з ряду причин, він ще не здобув свою кваліфікацію. Також зараховується в повній мірі, бо в нас умова не більше 150. Ось тут в команді 400, але зарахується лише 150. Тут в команді 200, але зарахується лише 150. Тут в команді... Дивіться, 50, вони всі зарахуються. І тут в команді 150, вони також всі зарахуються. Ми можемо порахувати, що в нас цього вийшло. 150, ще 100, це буде 300, 400, 50, 500. Бачите, вже нарахувалися 650. Тобто, оцього достатньо для того, щоб ви стали в статус платина. З кожної гілки не більше 150. Але пам'ятайте, що це при умові, що у вас немає 3 золота. Якщо у вас є 3 золота під вами із різних гілок, і команда налічує 500, ви платина. Якщо у вас немає 3 золота, то вам потрібна широка перша лінія для того, щоб зарахувалися всі партнери. З однієї активної гілки не більше 150. І я вітаю, ви в статусі платина.